За даними офіційної статистики, на Житомирщині проживає понад 3,5 тисячі дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Понад 500 із них виховуються у дитячих будинках, інші – у прийомних сім'ях. Таких родин в області – 188. Ми продовжуємо цю роботу, а в таких от сім'ях можна навчитися основного. По-перше, доброти. По-друге, такі поїздки, вони сприяють тому, що ми ділимося цим досвідом, цією радістю, яка є у цих людей, у цих прийомних татусів і мам, і показуємо іншим, що це можливо, що можна взяти дитину і створити для неї справжню домівку. Родина Пеньківських взяла на виховання одразу 4 дітей. Рідний дядько полишив їх на сходах райдержадміністрації. Алла Григорівна тоді лише вийшла з декрету і працювала у соціальній службі, а тому не змогла дивитися, як сиротіють діти при живих батьках. І порадившись з чоловіком, вони вирішили взяти їх у свою родину. Тепер у них 6 дітей. На власних і прийомних тут не ділять. Я вчитель початкових класів і дуже сильно люблю дітей. І так як дуже хотіла ще мати дівчинку, хоча думала, що буде, хотіла завжди двоє дівчаток взяти у прийомну сім'ю, але так як побачила цих хлопців, не могла стриматися. І слава Богу, ще є Валюшка. Хоча рішення приймалось дуже важко, тому що сумніви були, чи справлюсь я. В Андрушівському районі 2 дитячих будинки сімейного типу, 7 прийомних родин, у яких виховуються 22 дитини. Родина Гарбузів створила дитячий будинок сімейного типу і виховує 9 дітей. Із них лише 3 власних. Найстарший прийомний син уже навчається у столичному університеті. Ну, коли в університет пішов, прийшов з двійками, а закінчив на 11-12, то... Ці родини ще раз підтверджують, чужих дітей не буває, а серце матері здатне віднайти стежину у маленьку зневірену душу.